Доброго ранку, колеги. Сподіваюсь, що всі бажаючі вже під'єдналися до нас. Поки буде можливість представитися і трошки розповісти про те, що складатиметься наше сьогоднішнє навчання. Його буде два курси, тобто двічі ми будемо проводити наш тренінг. Це сьогодні і це в п'ятницю буде друга серія нашого тренінгу. І сьогодні ми проговоримо про питання аналітики закупівель. Особисто мене звати Ілля Бібов. Я є людина, яка працює з аналітикою закупівель вже більше 5 років. І спочатку з основання BI Прозоро якби безпосередньо приймав участь в розробці і доповненні цього інструменту. Взагалі сьогодні ми обговоримо питання того, що таке BI Прозоро, як він з'явився, звідки в ньому беруться дані, як вони вираховуються, на чому основуються. Поговоримо про те, як для замовників і для керівних органів може допомогти BI Прозоро в аналітиці закупівель, тобто які прикладні задачі можна за допомогою модуля виконувати, як забезпечити економію часу і людського ресурсу на дослідження того чи іншого питання по ціноутворенню або по типовим закупівлям, або як знайти прикладну тендерну документацію, яка допоможе зекономити час в виписуванні певних юридичних моментів і, власне, швидко організувати закупівлю і провести її максимально ефективно. Тобто це означає, що потенційно, якщо закупівля є, якщо тендерна документація виписана непогано і без усіляких таких, скажімо, помилкових або корупційних складових, на такі тендери приходить дуже багато учасників, які забезпечують велику економію, гарну конкуренцію і по факту потім виконання робіт. Тому, знову ж таки, ще обговоримо питання підготовки звітності для керівництва щодо проведених закупівель, адже є приклади, коли потрібно підготувати коротку витримку з того, що було проведено за місяць або за певний період часу, що потрібно ще додатково, що не відбулося, які закупівлі неуспішні, які на стадії кваліфікації і так далі. Тобто це все можна робити швидко, без якогось ручного виписування, ручного режиму, як це зустрічається у багатьох замовників. І це значно економить час і забезпечує велику ефективність роботи. Друге питання, яке обговоримо, це подивитися на товари, тобто виділити певну характеристику того, як шукати подібні закупівлі, як шукати доступну тендерну документацію, як зробити так, щоб максимальна кількість учасників прийшла до вас. Далі, третє питання – це питання, як за допомогою модуля підготуватися до закупівлі, як правильно визначити CPV-код, як правильно подивитися, яка політика ціноутворення є на ринку, щоб не занизити і не завищити ціни, адже якщо ціни будуть занижені, просто ніхто не прийде на такий тендер і не буде, відповідно, у вас тендер буде неуспішний. І знову ж таки, аби не зависити ціни для того, щоб більшість громадськості не підняла питання з приводу того, що хтось хоче якось отримати вигоду з того чи іншого тендеру. Далі ми обговоримо питання моніторингу фінансових служб, тобто це Державна аудиторська служба України. Подивимося, як дивитися на те, які тендери вже є під моніторингом, які, по яких вже винесено рішення.
Ну і основне це також це було і питання при реєстрації, як шукати потенційних учасників, запрошувати їх, адже законом України це не заборонено. Тобто є можливість дивитися, хто вже брав участь у закупівлях, хто є професіоналом, хто виконав багато договорів і ці закупівлі є завершеними. І тому можна запрошувати фізично таких учасників до вашого тендеру. Окрім цього, першочергово проводити з ними ще й додаткові консультації з приводу тендерної документації, адже ринок завжди динамічний. Є приклади, коли компанії допомагали виписати гарну тендерну документацію без помилок і якби під, ну, під характеристику ринку, тобто аби не забути якісь певні параметри того чи іншого питання і того чи іншого товару або послуги. Ось тому якби я буду демонструвати екран, у нас проводиться запис цього нашого навчання. Ми будемо не соромтеся ставити питання. Можете писати їх в чат, і я обов'язково в кінці нашого навчання напишу, ну, або розповім, як виконати ту чи іншу задачу, і як власне можна швидко і прикладно, прикладно якось вирішити те чи інше питання, пов'язане з аналітикою. Я буду зараз демонструвати екран і безпосередньо прийду на публічний модуль аналітики, почну розповідати з, ну, з історії того, як він створений був і так далі. Створений публічний модуль аналітики командою Дозоро. Це команда, яка створена на базі Transparency International Україна. Відповідно до того, як створювався модуль, першочергово було створено дійсно там систему Прозоро, яка мала за мету показати всі тендери в системі Прозоро, тобто відображити всі можливі закупівлі, показати в відкритому доступі, щоб кожен бажаючий міг ознайомитися з системою, подивитися, як вона працює. Після того, як запрацювала система Прозоро, почала відбуватися така собі, ну, нерозуміння того, як використовувати дані. Тому що система Прозоро почала збирати великий масив даних від умовно якихось дат до сум, до кон'юнктури ринку, до розуміння конкуренції, до розуміння, хто де приймає участь, почала збирати контактні дані, почала збирати дані щодо моніторингів антимонопольного комітету, щодо моніторингів Державної аудиторської служби. І наразі виникла ідея створити модуль аналітики, який буде доступний всім бажаючим в публічному доступі і буде давати можливість аналізувати всі закупівлі від початку там 15-го року, коли заснувалася система, до сьогодні. Тому, в принципі, наскільки актуальними є дані, які відображаються? Дані, які відображаються в системі Прозоро, вони в системі публічного модуля аналітики BI, вони актуальні на вчора, тобто все, що відбулося вчора, сьогодні в 4-й ранку було завантажено в систему і вже доступно до аналізу. Тобто ми фактично маємо актуальність даних на сьогодні. Тобто те, що відбувається сьогодні, в системі BI Прозоро з'явиться вже завтра. Цей модуль був розроблений безкоштовно, тобто будь-який бажаючий, хто має доступ до інтернету, може спокійно зайти на сайт biprozoro.org, він зараз перед вами, і спокійно проаналізувати закупівлі, які відбулися в системі вчора, наприклад. BI
пішов трохи далі, тобто є інформація, яка просто збирається, це фізично та інформація, яку забиває або замовник в різні поля, або це фіксується автоматично системою, наприклад, дат різних етапів, тобто період уточнення, кваліфікації і так далі. І це все вноситься в доступне за API відкритим, тобто відкритий код інформації, який можна взяти і фізично покласти на якийсь інструмент і аналізувати закупівлі. Так і було зроблено командою Дозоро, тобто всі закупівлі зараз можна аналізувати тут. Єдине, що було створено додатково, це певні поля інформації, скажімо так, це набори даних, вони вираховуються, тобто є питання такі, як економія, да? Тобто це фізично різниця суми очікуваної вартості з суми договору. Тобто є поля, які не заповнюються автоматично системою Прозоро, і вони, ну, ми трошки тоді пішли далі, почали розроблювати такі поля, які дозволяють проаналізувати ще глибше ту інформацію, яку дає Прозоро. Таких наборів даних близько 400, тобто їх всі можна, ну, одразу ж не запам'ятати. Я обов'язково покажу, де про них можна почитати, де відмічено там, де вони корисні для замовників, учасників, керівних органів. До речі, керівні органи, щоб розуміли поняття, це умовно ті, хто має підпорядкованих замовників. Ну, наприклад, Міністерство інфраструктури є керівним органом для служби автомобільних доріг, там для Укрзалізниці, ну, і так далі. Тобто всі, хто має підпорядкованих замовників під собою, може аналізувати, може називати себе керівним органом. Тобто керівний орган зазвичай не проводить закупівлі, але він спостерігає за своїми підпорядкованими підрозділами для того, щоб зрозуміти, як вони проводять закупівлі, які є питання. Отже, безпосередньо до самого модуля BI Прозоро. Посилання досить просте: bi.prozoro.org. Ви потрапляєте на головну сторінку BI Прозоро, де розташовані такі собі етапи. Що під розуміється під етапами? Це є етап планування, тобто коли закупівля планується. До недавнього часу цей етап був, ну, скажімо так, не досить важливий. Замовники планували свої закупівлі, потім могли або якось змінити свої плани, або ці плани переглянути, або скасувати. Наразі зараз всі закупівлі, які, ну, як класичний тендер, формуються з пункту плану. Тобто, скажімо так, зв'язали пункти плану з самими тендерами. Це дозволило, це підвищило трохи рівень актуальності в плануванні. Тобто ви можете подивитися не тільки закупівлі, які фізично відбуваються зараз, вчора, або там відбулися 5 років назад. Ви ще можете подивитися, які існують плани у того чи іншого органу влади. Я перейду на етап планування, коротко розповім і покажу про те, як він працює. До речі, модуль аналітики, він, в принципі, може досить довго завантажуватися, не лякайтеся, тобто є питання в тому, що просто зачекаєте, він завантажиться. Коли ви відкриваєте етап планування, ви бачите, що зараз у нас доступне планування оголошення із 2020 року, тобто ми можемо аналізувати плани 2020-2021 років. Перейдемо на показники ефективності. І на цьому листі у нас є багато таких цікавих графіків, цікавих діаграм, які можна аналізувати. З чого складаються саме всі ці графіки і все інше? Вони складаються з активних елементів, які ви можете обрати. Ну, наприклад, якщо ми хочемо проаналізувати конструкції та конструкційні матеріали, досить актуальний для нас теж код CPV, ми
принципі, одразу ж, як ми робимо якийсь відбір, у нас одразу ж перебудовуються всі графіки і всі показники відповідно до нашого запиту. Тобто, якщо ми обрали лише цю групу CPV, то сума пунктів плану, там відсоток оголошених, кількість пунктів плану буде одразу ж перебудовано відповідно до нашого запиту. Ось тут серед головних органів ми можемо, до речі, обрати якийсь цікавий зараз. Ну, наприклад, там ми можемо обрати і міністерство, ну, наприклад, Міністерство освіти. Коли ми оберемо Міністерство освіти, тут одразу ж висвічуються другорядні органи, тобто це, бачите, інститути, коледжі, університети, технічні, професійно-технічні навчальні заклади. Відповідно, якщо ми оберемо, наприклад, університети, яких 173, в нас вже будуть точкові організатори, тобто ієрархія йде таким чином. Є головний орган, це Міністерство освіти, є другорядні органи, це які теж проводять закупівлі, але в той же час мають підпорядковані організації. І є безпосередньо ці організатори точкові, які є останніми. Ну, наприклад, там, якщо обговорити Міністерство інфраструктури, то перший приклад, який, думаю, буде доречним, це Міністерство інфраструктури, далі Укрзалізниця, і далі є, наприклад, Центр управління підприємствами, тобто, які можуть фізично теж організовувати закупівлю, але Укрзалізниця також проводить закупівлі в системі. Тому все це відбувається ось таким чином, тобто аналіз, ми постійно кудись спускаємося нижче і нижче, і таким чином ми отримаємо в кінці кінців якийсь певний результат, який нас задовільнить і розкаже про якусь точкову інформацію. Тут є, ми коли заходили, ви бачили такі листи на етапі планування, на них можна перейти ось тут. Тобто ось тут в верхньому лівому кутку, в верхньому правому кутку ми бачимо функціонал, який дозволяє перемикатися між листами. Тобто ми зараз обрали конструкційні матеріали, ми обрали університети, і ми хочемо подивитися, які ж саме були плани і про що вони. Тут є вкладка «Плани», на яке ви переходите і бачите саме ті 173 пункти плани, які ви обрали. Тобто бачите, що перше було заплановано, ким заплановано, ви вже обрали, тобто це ось тут в верхній лінії у вас зберігаються ваші відбори, скажімо так. Відбори – це ті ж самі фільтри, тобто BI взагалі працює по принципу того ж самого, як ви купуєте якісь товари в онлайн-магазині. Тобто ви заходите на певний розділ, наприклад, телевізор, обираєте всі необхідні собі фільтри, да? Тобто там обираєте діагональ, обираєте функціонал, обираєте якісь певні налаштування, які вам потрібні, і потім вам видається саме 4 телевізори, грубо кажучи, які вам підійдуть і повністю покриють ваші запити. Тут так само, тобто ви набираєте повну кількість фільтрів, які потрібно, і бачите зараз, да? Тобто у нас 173 пункти плану, загальна сума – це 1 400 000, і ви бачите, що тут є опис, тобто ID пункту плану, опис пункту плану, що саме закуповується, планується, процедура закупівлі, сума пункту плану і рік планованого оголошення. В чому нюанс планування? Це те, що потенційно не записується замовниками обсяг того чи іншого товару, який купується. Грубо кажучи, якщо хтось з підпорядкованих Автодору буде закуповувати щебінь, то тут, по суті, буде зазначена лише вартість закупівлі, не буде зазначена кількість закупівлі. Тобто це буде зазначено, наприклад, 100 тисяч гривень, а скільки тонн щебеню буде планується закупити, не пишеться. Чому не пишеться? Тому що пункти плану загалом формуються на початку року, потім корективи можна вносити протягом року, але
фізично всі закупівлі плануються на початку року і не знають, тобто є певний бюджет, який виділено на закупівлю, і навіть не знають, скільки можна буде потім закупити того чи іншого товару за ту вартість, яку закладено було в бюджет. Ця проблема стосується загалом того, що, ну, наприклад, може просто подорожчати той товар, який планується закупити, і ми не зможемо закупити 10 тонн щебеня, там, умовно, за 100 гривень, да? Тобто ми зможемо закупити лише там 90 тонн. Тому все це теж аналізується і теж показується. Показується тут. Власне, тут теж визначена процедура закупівлі, тобто ви, як умовно, якщо хочете аналізувати і бачити на майбутнє, що планується підпорядкованими структурами автодору закуповуватися, ви можете спокійно проаналізувати, навіть по яких процедурах це буде закуплено, тобто, щоб бачити, не вже по факту, коли договір укладено, а ще до того, як взагалі планується ця закупівля. Це, в принципі, забезпечить вам ефективність закупівель, тобто коли керівні органи починають перевіряти рівень планування і плани замовників, ну, інколи виникає таке, що виявляються закупівлі, які, ну, не потрібні по факту тому чи іншому підприємству, це є розтрата коштів, і тому теж варто дивитися на плани і аналізувати їх. Ось, додатково тут, звісно, є багато ще листів, на кожному ми зупинятися не будемо, покажу лише, як виглядає ще по організаторам, тобто ми бачили по витримку, по планам, тобто це плани, які були заплановані, а в нас, дивіться, є, бачите, лише два організатори запланували ці всі 173 пункти плану. Це 37 стосується коледжу і льотної академії стосується 136. Тобто ви можете дійсно подивитися на те, хто ще планує, таким чином аналізувати все це. Плюс всіх цих таблиць, всіх цих графіків і взагалі всіх елементів BI, це те, що їх можна завантажувати. Ви просто клікаєте правою кнопкою миші, у вас є «Завантажити як». Обираєте, наприклад, як дані, і все це в форматі Excel у вас автоматично завантажується на комп'ютер. Це дає вам змогу аналізувати потім далі ще ті, наприклад, ту інформацію, яку ви, наприклад, не встигли проаналізувати, або яку ви чимось хочете доповнити ці дані своїми якимись даними. Тому все автоматично переноситься, числа і цифри бачаться як цифри. І букви як букви, тобто ніякої, скажімо так, інформації в неналежному вигляді немає. Тому ви можете, ну, аналізувати ці дані. Плюс того, що ви можете завантажувати дані, це стосується і закупівель, і планування, ви автоматично можете підготувати звітність для керівництва. Тобто ви бачите, що нині я натиснув університети, да, і я розумію, хто саме запланував закупівлю конструкційних матеріалів і будівельної продукції, на які суми, в якому регіоні. І тут є ще додаткові показники ефективності саме на етапі планування. Тобто, в принципі, я маю вже картинку того, як виглядає процес планування у замовника. Ось. До того ж, можна, наприклад, забрати підрозділ CPV, ну, зараз я покажу, як прибрати розділ. Прибираємо розділ, у нас, якщо були додаткові ще закупівлі, вони також тут будуть відображатися. Не закупівлі, а пункти плану. Отже, по плануванню це, в принципі, основне, що хотів сказати. Далі є некоректні пункти плану, це питання того, що саме, де саме було допущено помилку. Наразі було визначено чотири основні проблеми в організації пунктів плану, тобто в оголошенні пунктів плану, це коли визначалася некоректна дата доставки, тобто кожен із замовників може допускати помилку при тому, коли оголошується та чи інша, той чи інший пункт плану, і фізично там написати, чи рік не той,
Чи було таке, що розтягували просто в Excel роки і там планували до 60-х років закупівлі? Тому тут є питання. Некоректно очікувана вартість – це коли вартість, наприклад, йде зі знаком мінус. І дійсно такого багато. Бачите, зараз некоректно очікувана вартість дуже, ну, відфільтровується, тому що є функціонал, який не дає фізично написати від'ємну вартість. Некоректна дата оголошення, тобто коли дата оголошення не співпадає з, наприклад, дата доставки раніше, ніж дата оголошення, тобто такі помилки теж виділяються. І некоректний предмет закупівлі – це коли фізично написано, наприклад, предмет закупівлі складається з 3 літер. Ну, якби тут не зрозуміло взагалі, що закуповується і так далі. Можна дивитися, хто найбільше. Тобто я зараз показую, що можна все це клікабельне. Ви можете клікати куди завгодно і як завгодно. Ну, ось є Міністерство інфраструктури, можна його обрати. Ви бачите, що є 23 некоректні плани. Подивитися по назві організатора, хто ж саме допустив помилку. Ось є служба автомобільних доріг у Тернопільській області. Ну, знову ж таки, потрібно досліджувати, що в чому помилка, як помилилися. І якщо ви маєте якийсь вплив на тих чи інших організаторів, впливайте на них, тобто кажіть їм, що є, у вас є помилки, це можна виправити, адже Державна аудиторська служба дуже, ну, дивиться прискіпливо за і етапом планування теж. Тому, в принципі, теж бажано дивитися на цей етап. Ну, взагалі, ось бачите, 12 служб автомобільних в Тернопільській, в Дніпропетровській області тут 4. Тому, ну, підказуйте нашим замовникам, що в них не так. Ось, то цей функціонал, в принципі, елементарний. Далі є така ж сама вкладка, де можна подивитися такий самий лист, де можна подивитися ті 23 пункти плану. До речі, на них можна ж перейти. Да, на них можна перейти і подивитися, як саме вони були, де саме помилка. Ось тут за посиланням на план. Так, переходимо тоді вже до етапу закупівель, і ми розкрили перше питання, звідки береться та чи інша інформація, як вона взагалі відображається в модулі аналітики, як часто вона оновлюється. Основними перевагами, на які варто звернути увагу саме замовникам, які несе в собі модуль аналітики BI Прозоро, це якраз формування звітності ефективності, це якраз підготовка до нових закупівель, тобто не потрібно зайвий раз витрачати час на підготовку і пошук тендерної документації. Це виправлення помилок у планах, тобто те, що я зараз показував, і підвищення конкурентності в закупівлях, на основі яких можна дійсно зекономити кошти і забезпечити або дофінансування якихось закупівель або проєктів, які взагалі були передбачені в бюджеті, але на них не вистачило коштів, і за рахунок економії можна використати ці кошти. Ну і ще є такі, ми поговоримо сьогодні про них і на наступному курсі, про те, що є, можна визначати договори, які під загрозою, тобто невиконання, або як з боку проблем, які виникають з постачальниками, і з боку проблем, які виникають у самого замовника, тому що, наприклад, йде там моніторинг Державної аудиторської служби, і під є проблема, яка виявлена з точки зору там якоїсь неефективності проведення закупівель. Ну і моніторинг себе. В принципі, структура етапу закупівель і етапу планування, вона однакова. Тобто етапи складаються з листів, просто на плануванні їх 5, тут їх 18 на закупівлях. Кожен лист несе в собі окрему інформацію. І на етапі закупівель ми поговоримо вже детальніше про, скажімо так, нюанси пошуку, тому що є певний функціонал, який в системі аналітики прихований.
Зараз ми бачимо перед собою лист показники. Цей лист відображає саме закупівлі, які відбулися в системі за 2020-2021 рік. Тобто ми бачимо, що це 6,4 мільйони процедур з загальною вартістю майже 2 трильйони гривень. Яка економія, які кількість організаторів, пропозиції на торги і кількість учасників. Ось, це, в принципі, те, що показники по системі. Далі тут є ще деякі функціональні нюанси. Перш за все, на цьому листі ви можете подивитися на інструкції, які розроблювали ті, хто безпосередньо займається розробленням і вдосконаленням модуля аналітики. Тут є функціонал по питаннях, тобто це можна натиснути, перейти на Facebook-групу, поставити питання розробникам, поставити питання тому, хто виконує, як виконати той чи інший аналіз. Додатково ще можете обов'язково звертатися до мене, якщо виникає якась потреба в аналітиці, я завжди вам допоможу. Ось. Тут є швидкі фільтри, тобто ви знаєте, що є конкурентні, неконкурентні закупівлі. Конкурентні – це там, де фізично відбувається аукціон, неконкурентні – це де відбувається без аукціону, тобто де є один переможець. Допороговість – це допорогові закупівлі і надпорогові закупівлі. Ну і ще по статусам можна аналізувати, тобто це активний лот закупівлі, який наразі зараз проходить процес закупівельний, завершено лот закупівлі, це боти, які вже завершені, тобто по ним підписаний договір. Неуспішний лот закупівлі, це лот, в який закупівля, яка не відбулася через те, що, наприклад, не прийшли учасники, тобто це не з боку замовника було скасовано, а це саме неуспішно, тобто або не обрали певного переможця на закупівлі, тобто всі були дискваліфіковані. І останній – це скасовано лот закупівлі. Це, до речі, дуже теж цікавий показник, який варто аналізувати, тому що скасовують закупівлі зазвичай через те, що або мають якісь певні порушення, або помилки, або не хочуть, ну, зараз вже так не можна зробити, але раніше скасовували закупівлі під час моніторингу антимонопольного комітету для того, щоб ну, фізично не отримувати рішення якесь негативне в бік замовника. Тому зараз процедура є замороженою на етапі оскарження в антимонопольному комітеті, тому ця, в принципі, ця схема вже у замовників не працює. З цікавого на цій сторінці. По-перше, ви можете по класифікації CPV обрати той матеріал, який ви досліджуєте. Ну, зазвичай це дуже складно зробити, тому що замовники можуть різні товари, однакові товари записувати в різні групи CPV. І, в принципі, ви можете пропустити якісь певні закупівлі. Але я би перейшов ось тут на деталі. Тут на деталях я би більше проаналізував саме закупівлі певних організаторів. Ми зараз обираємо Міністерство інфраструктури. Тут у нас ось тут змінюється фільтр, тобто ми беремо головний орган. І зараз ми йдемо в Міністерство інфраструктури, тобто потрібно дійсно почекати трошки, поки завантажується, тому що інформації дуже багато, особливо під кінець року. І тому аналіз закупівель може бути трошечки затягнутим. Ну, ось ми оберемо Міністерство інфраструктури. Бачимо, що тут є 70 тисяч лотів. Ось загальна кількість організаторів в міністерстві 160, ну, приблизно 3 учасники на торги приходить, це досить теж нормальний показник для системи, і кількість учасників, які приходили коли-небудь, не обов'язково вигравали, це 17,5 тисяч. Далі ми можемо розшити їх в Міністерство інфраструктури.
структури на другорядні органи, тобто подивитися, хто знаходиться в підпорядкуванні. Ми бачимо, дійсно, це є залізниця, це є морський та річковий транспорт, державне агентство автомобільних доріг, і можемо вибирати державне агентство автомобільних доріг і аналізувати безпосередньо вже нашу сферу, скажімо так. Переходимо на організатори і бачимо тут служби автомобільних доріг в різних областях. Тобто тут відображається дані, у кого найбільша кількість лотів була за 2020-2021 рік. Ну, наприклад, тут можна аналізувати, вибрати 2021 рік. У нас є доступні фільтри за місяцями, тобто за липень, ну, наприклад, за липень. І ми чітко бачимо, скільки закупівель, хто проводить в липні місяці, було оголошено. Тобто 437 процедур з загальною вартістю 26,2 мільярди гривень. Тобто тут є питання в тому, що ви вже аналізуєте точково службу автомобільних доріг в різних областях, ви аналізуєте точково за певний період часу, і далі ви можете бачити тут поряд по класифікації CPV, що саме було закуплено тими чи іншими органами, організаторами. Тобто це архітектурно-будівельні, інженерні та інспекційні послуги, будівельні роботи. Тобто таким чином ви виходите на перший етап аналізу, це ви дивитеся, що саме аналізувалося по нашому органу. Далі також вам доступне тут по підрозділах CPV, тобто це по класах. Це, в принципі, те ж саме, що знаходиться на лівому графіку, але, в принципі, тут просто підрозділ – це другий знак, група – це третій, і клас – це четвертий. Ось, і можна подивитися з розподіл за процедурами закупівель, тобто, наприклад, звітування про укладений договір з 437 закупівель було укладено по такій процедурі 254. Відкриті торги 64, ну і так далі. Тобто ви можете подивитися структуру того, як закуповується та чи інша інформація, ті чи інші товари і послуги, як розподіляється інформація про процедури закупівель. Так само тут є, до речі, нижче можна прокрутити, тут і організаційно-правова форма, ну, тобто багато-багато-багато всяких цікавих фільтрів, які можна досліджувати. Ну, саме цікаве – це діапазони сум лотів, да. Тобто 150 лотів було до 10 тисяч гривень, вище мільйона було 115 лотів, тобто, якщо ці параметри якось вам допоможуть, тобто, наприклад, моніторинг лише тих тендерів, які стосуються закупівель, які вище мільйона. Тобто ви спокійно можете обрати цей параметр, закріпити його у відбор. Таким чином ми вже точково аналізуємо всі закупівлі, які були у Державного агентства автомобільних доріг за 2021 рік в липні місяці очікуваною вартістю більше мільйона гривень. І далі ми просто переходимо на наступний лист, це тендер-лоти. Це, власне, ви побачите саме ті лоти, в нашому випадку обрані лоти, які підпадають під наші фільтри, які ми ось тут обрали. Тобто тут ми бачимо, що це активний лот закупівлі, хто організував, яка очікувана вартість, чого саме стосується закупівля, тобто опис лоту. Ну, це точніше лот, опис лоту в іншому місці. Після того, як з'явиться переможець, у нас буде заповнена ця колонка. Після того, як з'явиться переможець і буде висунуто укладено договір, у нас з'являється ціна за одиницю. Тобто це фізично вираховування кількості товару, який закуповував замовник, поділено на вартість договору. Вартість договору поділена на кількість товару, навпаки. І тим самим ми отримуємо одиницю, ціну за одиницю. Є нюанс. Тому що, наприклад, якщо ви побачите, далі ми будемо дивитися, як аналізувати, наприклад, по товарах,
є певний нюанс, коли ціна за одиницю, вона фізично розраховується неправильно. Чому? Тому що якщо, ну, на прикладі овочів приведу такий приклад, коли, наприклад, закуповується в одній закупівлі морква, картопля, капуста та все інше, і все це просто пишеться як один комплект овочей, тому тут і буде відповідно ціна за одиницю не за кілограм картоплі, а за кілограм, наприклад, а за комплект. Тобто це буде ціна за одиницю товару буде дорівнювати вартості договору. І, в принципі, в цьому є проблема, тому що все це заповнюється замовниками вручну і одиниця виміру в тому числі. Тобто ми можемо побачити, що, наприклад, той же самий щебінь закуповується в кубічних метрах, в тоннах, в кілограмах, в, я не знаю, в мішках. А скільки в мішку, ніхто не знає. Тому тут є нюанс. Всю інформацію потрібно додатково перевіряти, підтверджувати, коли ви явно бачите, що, наприклад, є закупівлі там в кілограмах, а тут раптом з'явився якийсь певний мішок, то потрібно зрозуміти, скільки в тому мішку, чи не було якесь зловживання на основі ціни за одиницю. Тут визначений клас CPV, тобто зазвичай це визначається замовником за четвертим знаком. В принципі, зустрічається, коли там визначають навіть по п'ятому, по шостому. Ну, тут таке питання. Також тут відображена інформація про кількість питань, які поставлені були з боку постачальника. Є кількість унікальних учасників лоту. До речі, цей показник ми будемо якраз застосовувати під час розуміння кращих практик закупівлі і кількість дискваліфікацій в лоті. Тому, якщо ви бачите кількість унікальних учасників 11 і тут кількість дискваліфікацій в лоті 10, то виникає питання в тому, що чогось 10 дискваліфікували з 11. Да? Ну, зайвий раз можна поставити питання підпорядкованому організатору, чому так сталося, і переглянути взагалі протокол дискваліфікації. Ну і кількість скарг. Тобто дата публікації лоту, дата публікації процедури – це те ж саме, що і відповідно, коли була опублікована процедура. В принципі, на цьому листі ви також можете завантажувати, але я хочу зараз, ну, прибрати фільтр там рік, прибрати діапазон і сум, прибрати місяць, липень. Залишилось в мене Державне агентство автомобільних доріг, залишилось в мене Міністерство інфраструктури. Тобто зараз я бачу всі тендери, які були проведені в Державному агентстві автомобільних доріг за 2020-2021 рік. Їх було 12 253. Летів трошки більше, тому що тендери можуть бути багатолотові, тобто там 2-3 лоти в тендері. Очікувана вартість, яка початкова сума договорів і поточна сума договорів. В принципі, про що цікаво подивитися. В цьому випадку ми переходимо до завдання, коли потрібно подивитися, як саме закуповувався якийсь певний товар, і взяти приклад тендерної документації по тому чи іншому тендеру, як приклад ефективного проведення. У нас є колонка лот. В колонці лот можна написати ваш запит, обов'язково його обмежуйте такими зірочками. Тобто цей запит, ну, наприклад, щебінь, цей запит фізично може просто бути введений ось таким чином. Це означає, зірочки означають, що до вашого запиту і після нього буде шукатися нескінченна кількість символів. Тобто це означає, що
Щебінь може зустрічатися в будь-якій частині опису лоту, і тим самим ви не обмежите пошук, написавши просто щебінь. Тому що якщо без зірочок написати, у вас буде обмеження, що опис лоту має починатися саме з цього запиту, саме з цього слова. І тому це, в принципі, не дуже ефективно. Ну, на прикладі щебеню, тут закупівель, зараз скільки? У нас є лише дві закупівлі щебінь. Загалом щебінь прописують як конструкційний матеріал, тому у нас є такий прям, ну, така проблема, але, до речі, можна показати, як саме тут розраховано. Тобто ми бачимо, що за 1209 гривень було закуплено по процедурі звітування Служби автомобільних доріг Хмельницької області. Одиниця виміру штуки, ціна за одиницю 40 гривень. І мені цікаво подивитися, що таке штука в розрізі цієї купівлі. Я переходжу за посиланням ось тут, за посиланням на лот, тобто на систему Прозоро, і бачу, що тут є пісок 30 літрів, 30 штук, тобто це в відрах, напевно, якось продавалося, чи в мішках. І ось тут описано, що 30 штук, тобто 30 по піску 30 мішків по 30 літрів. Ну, якби цей показник можна вираховувати так, і тут якби нормальна практика того, що все рівно потрібно зрозуміти, що таке штука. Тобто, замість цього можна було написати, наприклад, там або в кілограмах, або в тонах. Ну, це вже як замовник пише, ми це контролювати, на жаль, не можемо. В принципі, така ж сама друга закупівля. Як шукати закупівлі, які потенційно якби приведуть вас до успішного проведення тендеру? Перш за все, я приберу цей щебінь. Ми подивимося, наприклад, максимальна кількість унікальних учасників на процедурах. До речі, ви можете аналізувати не тільки Державне агентство автомобільних доріг. По закупівлям того ж самого щебеню можна дивитися і інші, закуповуються там комунальними підприємствами, їх тендери ви також можете продивлятися. Ну, ось дивіться, було, наприклад, визначення геопросторових координат, да? І тут ви бачите, що тут, наприклад, є кількість унікальних учасників 13. Тобто 13 компаній взяло участь в закупівлі в тендері Служби автомобільних доріг у Рівненській області. Якщо, в принципі, кількість учасників перевалює там за 5-6 учасників, це вже є показник того, що закупівля проведена ефективно, тому що це є вище, ніж середня статистична кількість учасників на закупівлі, а їх, ви знаєте, 2,7 по середньому по системі. Тобто там, де більше 5, можна сміливо брати і дивитися документацію, зрозуміти, як правильно оцінювати учасників, як хто потенційно приходить. І в цій документації явно немає там якихось зловживань закладеної корупційної або дискримінаційних умов, тому ви можете просто брати і аналізувати ту чи іншу, ті чи інші закупівлі таким чином. Ну, на прикладі того ж самого щебеню, давайте покажу, як можна зробити і як можна знайти найбільшу кількість учасників. Я приберу Державну службу автомобільних доріг. Зараз підвантажуються всі тендери в системі Прозоро. І тобто я також, можливо, на наступний раз розкажу більш детально про нюанси
саме пошуку ось цими зірочками. До речі, у Дозоро є багато інструкцій, які стосуються саме таких ось прикладних використань. Я покажу, де подивитися на їх сайті. Звісно, і ми будемо допомагати вам. Ну, на прикладі того ж самого щебеня, давайте подивимося так. Щебінь. Натискаємо Enter. Так, щось я не там натиснув. Да. Я не так зробив. Зараз, секунду. Назад. Щебінь. І ставлю зірочку в кінці. Тобто зараз мені видасть всі можливі тендери, які є в системі і стосувалися закупівлі щебень. Дивіться, таких тендерів у нас 7603, тобто де зустрічався якийсь певний щебінь і так далі. Ми переходимо, як і до того дивилися, ми переходимо до кількості унікальних учасників і бачимо, що є певна кількість лотів, де учасників сягнули там 7, 8, 9, 10 унікальних компаній. Звісно, ви можете подивитися, ну, наприклад, ось тут ще не підписаний договір, тому ціни за одиницю немає, а ось тут ви бачите, є ціна за тонну, ціна за метр кубічний. І в описі лоту ви можете подивитися, що саме було закуплено, по яких характеристиках. Тут виникає певний нюанс, тому що поле лот – це поле, яке ви бачите ось тут. Якщо перейти на Прозоро, ось тут зверху є таке, ну, перший опис закупівлі, скажімо так. А є ще опис, який є детальним, тобто опис окремої частини або частин предмету закупівлі. Він називається опис лоту. Це поле називається опис лоту в системі закупівель. Воно не відображається, ну, постійно на листах BI-модуля, але воно є прихованим. І тому ми переходимо до другого функціоналу, тому що ви перші відбори ви можете робити тут, тобто ваші фільтри вибирати. А друге, це є ще приховані. І таким чином ви зараз побачите, що натиснувши на вибірки, на інструмент вибірок, ви бачите зверху фільтри, які ви обрали. Тобто ми з вами обрали вже те, що стосується щебеню. І ось тут ви можете, ну, поставити галочку, і ось тут знаходиться внизу ті 400 полів, які взагалі є в BI Прозоро. Тобто, бачите, тут і показники економії, адреса донорів, організаторів, ну і так далі. І ось тут в пошуку ви просто пишете опис лоту, і вам видає той чи інший на тому чи іншому тендері опис лоту. І якщо ви хочете бути певними, або ви знаєте певні характеристики того щебеня, який ви хочете закупити, вам варто далі застосовувати поле опис лоту. Тобто ви знаєте там фракційність, наприклад, або ви знаєте точно, що стосується граніту. Ну, наприклад, ось тут можна написати граніт, обмежити зірочку, і вам там, де в описі лоту зустрічалося слово з корнем граніт, всі ці лоти вам видасть так само на листі тендери. Ось зараз ми, скажімо так, уточнили наш пошук. Тобто ми спочатку шукали все, що стосується щебеню, а зараз шукаємо, що ще стосується граніту. Тому в нас, бачите, значно зменшилася кількість тендерів, їх стало 206 замість 7000 там з чимось. І ми бачимо, що не усюди в лоті написано, що це стосується гранітного саме щебеню, але в описі лоту є гранітний. Тому це ваш уточнений пошук, і таким самим чином ви можете подивитися, що є ось кількість унікальних учасників лоту, їх там 6, 5, 4, 3. Ви можете брати саме
той тендер, в якому було найбільше, і вже безпосередньо брати ту чи іншу тендерну документацію для, ну, для прикладу складання своєї тендерної документації. Ось, тому це приклад того, як подивитися взагалі, що відбувається в системі ProZorro з тендерами, як шукати тендери через лот і через опис лоту, і як подивитися, проаналізувати ціну за одиницю, як подивитися кількість унікальних учасників лоту. Друге питання, яке ми теж сьогодні маємо обговорити, це як потенційно запрошувати учасників, які вже брали участь в закупівлях якоїсь щебеневої продукції, але ви, ну, є певні нюанси, коли ви ж хочете, щоб закупівлі відбувалися, тому, власне, треба запрошувати компанії-учасники і як взагалі знайти їх контакти, я зараз покажу. Ми просто забираємо граніт. До речі, давайте залишимо граніт. Тобто нам, ми, наприклад, шукаємо тих, хто точно постачає гранітний щебінь в нашим учасникам, ой, нашим замовникам. Вам потрібно для цього перейти на наступний лист, це лист учасники. На листі учасники ви побачите наступну картинку. У вас буде кількість унікальних учасників, які брали участь у закупівлях саме гранітного щебеню, і ви тут дивитеся, як часто брали той чи інший учасник, ну, як часто він брав участь, тобто найбільше, ось бачите, тут можна відфільтрувати, і ми подивимося, що найбільший учасник брав, яку кількість участі брав зараз. Ну, поки фільтрується, розкажу додатково. На цій сторінці ви можете також проаналізувати учасників в різних сервісах. Тобто не обов'язково спиратися лише на BI ProZorro, а ще й додатково подивитися в Open Data Bot, в U-Controller, тобто подивитися, чи немає проблем з тим учасником, якого ми зараз запрошуємо. Автоматично тут підтягується інформація про статус юридичної особи. Якщо цей статус, як ви бачите, зареєстровано, це, ну, нормально. А якщо ви бачите, що є там, наприклад, в стані ліквідації або в стані, я не знаю, банкрутства. Тут є, до речі, декілька статусів. Ось зареєстровано в стані припинення, порушено справу по банкрутству, порушено справу про банкрутство, санація, припинено, ну, скасовано. Тобто є питання в тому, що аналіз учасників теж потрібен проводити. Ну, ми бачимо, що найбільша кількість там ось 9 лотів, з них учасник 4 виграв. Тобто це означає, що в принципі такого учасника теж можна запросити. Як подивитися його контакти? Ось тут є поле контакти, тобто ще додається поля, це представник учасника, емейл учасника і його телефон. Ці дані оновлюються і підтягуються з останньої участі тої компанії, яка приймала участь у тендері. Тобто, якщо, наприклад, компанія рік тому приймала участь, то, скоріш за все, може так трапитися, що та людина або не працює, або контактні дані вже не актуальні. Ну, в принципі, зазвичай якби дані є актуальними і можна звернутися і завжди написати той чи іншої компанії. І тут відкривається інша сторона медалі, яку можна проаналізувати ще додатково. Покажу на прикладі, якщо ми, власне, несемо функцію керівного органу, тобто можна подивитися, чи немає якихось постачальників нашого служби автомобільних доріг, які вже, власне, ну, наприклад, компанія знаходиться там в стані банкрутства. Це дуже корисно буде тим, хто моніторить постачальників служби автомобільних доріг.
Зараз я оберу через головний орган. Так, Міністерство інфраструктури. Заберу ці гранітний відсів або щебень. Оберу тут, в нас виходить другорядний орган. Оберу Державне агентство автомобільних доріг. Закріплю і перейду одразу на лист учасників. На листі учасників ми бачимо, що учасників, не постачальників, є 2954, тобто це ті, хто брав участь у закупівлях. Але нам потрібно виділити тих, з ким є договори. Як це зробити? Обрати переможців. Тобто це ті, хто переміг в закупівлі і був підтверджений як переможець. Для цього ми переходимо на тендери лоти. І на тендерах лотах ми обираємо ось тут, там, де переможець колонка. Натискаємо на збільшуване скло. Нам видається перелік компаній. Ми беремо обрати можливі і закріплюємо їх у наш відбір. Таким чином ми бачимо і переходимо до учасників. У нас 2500, здається, кількість учасників. А тут у нас 2800. Ну, в принципі, це не є критичним. Перемагали майже всі, хто брав участь. Дивимося перше на статус юридичної особи. Бачимо, що є хто в стані припинення, є хто порушено справу про банкрутство, є хто скасований. Варто подивитися, чи ці договори не завершені, наприклад, у тих, хто в стані припинення. Знову ж, це не критично, тому що потрібно досліджувати, чи це стан припинення через певну реорганізацію підприємства, чи це якийсь стан припинення через щось інше. Ну, ось ми можемо подивитися, що наразі у нас є. Зараз не рухайте. У нас є кількість лотів 5, ми зараз обрали в стані припинення, йдемо на тендери лоти, дивимося ці тендери, коли вони були організовані. Ці тендери були організовані, ну ось навіть є 27.01.21 року, є 03.06.21 року, наприклад, за загальнодержавні послуги. Коротше кажучи, є певні нюанси, які потрібно досліджувати. Ну, тут потрібно дивитися ще на те, чи була завершена ця закупівля. Ну, наприклад, ось закупівлі послуг з ремонту технічного обслуговування державної інфраструктури, ремонт технічне переобслуговування світлофорних об'єктів на 1 600 000. Потрібно подивитися, чи взагалі було виконано і чи були проплати по цій компанії. В принципі, скажу так, що є питання в тому, що потрібно дивитися на те, чи взагалі правильно організований тендер, чи він виконаний, чи не виконаний. Одразу ж кричати, що там в нас є проблема, не потрібно. Треба розібратися досконально в самому тендері, подивитися тендерну документацію, чи були проплати, чи взагалі вже завершена закупівля. Ну, в принципі, тут я гадаю, що ми можемо обрати цей тендер. До речі, ви бачите, що кожна ячейка, кожен елемент, він клікабельний. Ми можемо перейти на карточку організатора, так як ми обрали службу автомобільних доріг в Дніпропетровській області. Ні, на карточку, на організатори. Учасника, здається. Да. Карточка учасника договори.
І тут можна подивитися, ось ми вибрали той тендер, який нас цікавить, 1 600 000, комунальне підприємство «Дніпродорсервіс», в стані припинення, і ось тут договори. І, в принципі, можна подивитися, як саме... Тут по договору нічого не відомо, тобто, скоріш за все, він був скасований. Ось. Ну, тому потрібно дивитися більш детально до таких тендерів і допомагати, тому що інколи замовники можуть не побачити, що в них є якісь певні проблеми, і якось потрібно включатися в процес і вирішувати питання щодо таких компаній, тому що фізично вони можуть підписати з ним договір на прокладання якоїсь дороги, далі ця компанія в стан припинення і далі ця компанія зникає. Фізично добре, коли не заплатили такій компанії, погано, коли такі компанії, наприклад, просто чекають і потім по факту, коли пройшов вже рік, дорога вже мала бути давним-давно, а фізично вона ще навіть не почала будуватися. Тому теж це, ну, суто моя вигадана історія, але є приклади, коли чекають роками, поки там компанія виконає свої зобов'язання, вона насамперед знаходиться вже на стані ліквідації. Тому, знову ж таки, це теж елемент моніторингу. Так, тому в нас є питання щодо, ми розглянули, що таке модуль BI, ми розглянули, як подивитися ту чи іншу інформацію в BI-ці по плануванню, ми подивилися, як подивитися ту чи іншу інформацію на закупівлях. Я зараз приберу, до речі, ці всі елементи, я залишу лише державне агентство автомобільних доріг. І на етапі закупівель на тендерах, лотах покажу, як формувати звітність. Звітність може бути декількох виглядів. Тобто, може бути питання в тому, ну, наприклад, дайте характеристику за останні там півроку, які тендери відбулися. Ми з вами просто обираємо 21 рік, обираємо 6 місяців перших. І таким чином у нас з'являється характеристика за, зараз, за 6 місяців, і ми спокійно можемо якби дати повну картинку того, що взагалі відбувається в Державній агенції автомобільних доріг, на які суми було проведено закупівлю. І це досить це найправдивіша інформація. Адже це і допоможе в майбутньому вам комунікувати з певними громадськими організаціями, тому що різні громадські організації, вони, звісно, ну, навчені, мають практику використання, але інколи колись пишуться статті, можуть бути допущені помилки в кількості тендерів, в сумах, в кількості учасників. І ви можете фізично оперувати інформацією, яка знаходиться в BI-ці, для того, щоб якось ефективно давати відпір або обґрунтування тої чи іншої невідповідності статті до, ну, по відношенню до замовника. Ну, в нашому випадку за 6 місяців 2021 року було оголошено 4189 закупівель загальною вартістю 178 мільярдів гривень. Ось, ми, звісно, можемо тут вже розподіляти, тобто ми можемо аналізувати за процедурою закупівлі. Тобто, якщо в нас є питання, скільки було відкритих доріг, скільки було процедури звітування, скільки пройшло через е-каталоги, тобто через Прозоро Маркет, тут все ви можете повністю відфільтрувати. Далі є статуси процедур, тобто це зазвичай цей запит взагалі стосується саме того, наприклад, ефективності проведення. Скільки закупівель було неуспішними в цьому році, да?
Тому в статусі лоту ми вибираємо неуспішний лот закупівлі і бачимо, що з 4 тисяч тендерів 255 було неуспішним. Чому неуспішними? Тому що або не прийшли учасники, скоріш за все, бачите, ну тут, напевне, закупівля не відбулася, наприклад, напевне, якісь є причини. Тобто дивитися, потрібно дивитися, чому саме було скасовано ту чи іншу закупівлю. Ну і, в принципі, ви можете так само фільтрувати, що скасовано лоти закупівлі, завершено, хто знаходиться в активній фазі, наприклад. Це допоможе вам аналізувати питання щодо проведення, поточного проведення, тобто ну, наразі зараз у нас є активними 253 тендери загальною вартістю майже, скільки це буде, 76 мільярдів гривень. Ну, тобто, досить такий великий показник. І далі ми можемо уточнювати на прикладі ось очікування пропозиції. Да. Можемо обрати, що саме було в статусі очікування пропозицій, і на ці тендери, можливо, ще варто допомогти організаторам і запросити певні компанії до участі, тобто, щоб не було неуспішних лотів. Так само можна дивитися там і по прекваліфікації, кваліфікації, ну тобто по різним позиціям. Ось. Тому, в принципі, цей функціонал допомагає надати звітність, надати розуміння того, що відбувається в системі, надати розуміння того, взагалі, чи потрібна допомога на етапі. Я не знаю, наскільки ми будемо користуватися там прямо включенням в процес закупівель, да? Тобто ми можемо розуміти, ми можемо бути спостерігачами, тобто дивитися, наскільки там, скільки тендерів проводиться, які тендери проводяться, це потрібно зазвичай комунікаційникам, це потрібно зазвичай контролерам, тобто розуміння того, взагалі, як відбувається процедура закупівлі, що саме ми зараз в активі, що зараз у нас знаходиться на кваліфікації, що зараз знаходиться там по неуспішних, тому що неуспішні і скасовані, вони, скоріш за все, будуть переоголошені закупівлі, і це, звісно, ви розумієте, що це витрати часу, коштів, ну і так далі. Тому що, в принципі, з боку замовників колись Укрпошта рахувала, скільки коштує проведення однієї закупівлі і наскільки варто ну, мінімізувати неуспішні і скасовані лоти. Ось, тим паче, коли вони скасовані через те, що ну, є певна якась нескладання в результатах, скажімо так. Тому потрібно це дивитися. Інша ситуація, коли ми маємо безпосереднє включення, тобто це аналіз цінових пропозицій, це ціна за одиницю, варто розуміти, скільки коштує. До речі, ті ж самі ціноутворення, да, моніторинг цін і всього іншого, можна спокійно брати і дивитися, окрім даних, які має сам, ну, які надаються довідково. Ще можна брати реальні дані, які є в системі Прозоро, які ну, по яких можна орієнтуватися не тільки як закуповує служба автомобільних доріг, а ще й як закуповують там різні комунальні підприємства, різні міські ради, які також ремонтують дороги, які також закуповують будівельні матеріали, послуги з проєктування. Тобто на це все можна орієнтуватися спокійно. І це ну, вже безпосереднє включення в тендерний процес, плюс оголошення там певних закупівель на основі гарної тендерної документації. Тобто це питання там видалення дискримінаційних умов з документації, видалення там певної запитуваної інформації про цей, як його, про зайві довідки, зайві сертифікати якісь. Тобто це все можна подивитися і, до речі, це не тільки для виключення, а ще й для включення, тому що
Інколи організовуються закупівлі таких предметів, і служби автомобільних доріг, наприклад, є закупівлі, які вони ніколи не закуповували, ну, чи послуги, чи товари. Ну, одразу зі стелі взяти, які потрібно запросити довідки або документи, дуже складно. Читати нормативку теж, ну, це велика затрата часу, і взагалі можна не розуміти. Ну, можна подивитися, які були запитані документи з боку інших замовників, подивитися, чи туди приходили, чи не було оскаржень, чи не було питань, які ставляться з постачальниками, і дійсно, чи там було нормально, адекватно виписана тендерна документація, яку можна взяти за приклад, скопіювати і не витрачати час на організацію закупівлі, які, ну, замість 3 днів організувати за 1 день, грубо кажучи, там якусь написати тендерну документацію. Тому все це, ну, вам в допомогу, і дивлячись, від яких завдань ви відштовхуєтесь. В принципі, це те, що стосувалося якби закупівельного процесу запрошення компаній і запрошення. Ну і підготовки до закупівлі. Є ще питання, які стосуються моніторингу Державної аудиторської служби, є питання, які стосуються моніторингу антимонопольного комітету, і зараз я коротенько, в нас вже залишилося дуже мало часу, але ми, в принципі, перейдемо до цього і на наступному навчанні. В нас є ось тут з вимог і скарг. І зараз ми можемо, ось у нас вибрано, зараз переключиться, да. У нас вибрано статус лоту активний, ну я не хочу, я хочу подивитися за останні 6 місяців, які були скарги і вимоги, які надійшли в систему Прозоро саме до Державної агенції, Агентства автомобільних доріг. Ну, по-перше, ми бачимо наразі зараз по статистиці, що 541 вимога і скарга. Розподіл їх майже посередині, тобто їх там 127 і це скільки виходить? 197 і 165. Зазвичай все на, ну, на надпороги. Обираємо надпорогові закупівлі. Обираємо, наприклад, скарги зараз. Таким чином ми дивимося, у нас виходить 284 скарги. Є скарги на рішення, є на умови і є зараз на відміну закупівлі. Далі ми бачимо, що є великий відсоток задоволених скарг, тобто 149 скарг задоволено, ми їх теж оберемо. І по факту вже подивимося рейтинги, де найбільше, в яких предметах закупівлі було найбільше скарг. Тобто це, ось тут ви бачите, це будівельні матеріали, да? Зазвичай скаржаться на умови і не... І на рішення, скажімо так, тут більше є на рішення саме в архітектурних послугах. Ну, тобто ви можете бачити рейтинг там, де є, можливо, проблема. Рейтинг тих, хто був, на кого подали скаргу, це служба автомобільних доріг в Одеській області. Бачите, що задоволених скарг було 11 на рішення і 9 на умови. Ну і той, хто найбільший, скажімо, скаржник, бачите, що ТОВ Граніт 001, він подав на умови 39 скарг. В принципі, що, ну, я не знаю, можливо, він там подає ці скарги просто так, а можливо, дійсно подає, і вони, ну, ці скарги саме 39, вони були задоволені. Далі ви можете обрати, наприклад, службу автомобільних доріг в Одеській області і подивитися ці 23 скарги, да? Подивитися, по-перше, хто подавав скаргу,
Ну і перейти ось тут. Кожен ваш аналіз закінчується тендерами лотами. Тобто це там, де ви побачите безпосередні результати аналізу навіть тих самих скарг. Тобто ми бачимо всі тендери, на які було подано скарги. І таким чином ви можете брати до уваги те, де зараз є якісь проблеми, деякі є нюанси, з ким варто, можливо, додатково провести переговори і зрозуміти, можливо, потрібен кваліфікована допомога юристів, можливо, потрібно якось провести навчання якесь додаткове для того, щоб розуміти, щоб не виписувати там в тендерних документаціях певні дискримінаційні умови. Ну, тобто, це все залежить взагалі. Тобто, нам BI-ка дає, по суті, інформацію фактаж. Тобто це є факт того, що є скарги. А вже в причинах того, чому ці скарги надходили, чому ці скарги були задоволені, відхилені, відмінені і так далі, це інша ситуація. Це вже потрібно розбиратися більш детально і на кожному тендері. А наразі ви можете просто побачити, як саме відбувається закупівельний процес, що саме з ним робити, як саме з ним боротися і взагалі знайти для себе класний ресурс інформації. До речі, всі, я скажу одразу, тут ви можете перейти, тут є багато вкладок, листів, на яких є купа інформації, і всі ці графіки, всі ці красиві картинки, вони взагалі завантажуються. Тобто ви можете їх застосовувати в презентаціях, тобто не для того, щоб малювати якісь певні картинки або графіки, автоматично просто завантажити вас одразу, щоб буде повна картинка для слайду, презентаційного слайду. Ну, тому, в принципі, я гадаю, що на сьогодні інформації, ну, досить багато. Модуль, знову ж, він, в принципі, простий. Тобто, потрібно зрозуміти, як він працює. Ви бачите, що все клікабельне, не варто його боятися, потрібно трошки приділити часу, там з годинку самому пройти той чи інший шлях, подивитися, як відбувається той чи інший процес, і плюс зрозуміти, які варто завдачі ще виконати, а якщо ви не розумієте, як їх виконати за допомогою BI-ки, ви можете звертатися до мене, я завжди допоможу і підскажу, які фільтри вам допоможуть, які відбори варто зробити, на які листи подивитися. Тому, в принципі, гадаю, що якщо є питання, я з радістю на них відповім. Якщо питань немає, можливо, вони з'являться під час додаткової роботи з модулем, і ви їх можете задати на нашому наступному навчанні, тобто для того, щоб ми зрозуміли, як правильно працювати з модулем, і я б рекомендував спробувати з ним працювати самостійно для того, щоб якраз на другому навчанні нормально можна було ставити запитання або вже прикладно розповісти про завдання, яке варто виконати за допомогою модуля. Ну, в принципі, гадаю, що в мене все. Юрія, я маю питання. Доброго дня. Да-да. Добрий день, це Юрія Миколаївна. Дивіться, в першому прикладі ви показували, як можливо знайти, наприклад, щебінь, так? І у вас здійснюється пошук по коду. Тобто код закупівлі, от перше, да, як опис там, товару чи надання послуг іде. І от якраз код цей на такий матеріал, як щебінь, пісок, інші сипучі матеріали, він йде один. І як я зрозуміла, у вас результати пошуку йде абсолютно по цих матеріалах. Бо ви задали щебінь, а коли ми відкрили службу Хмельницької області, там насправді був пісок. Чи буде така можливість конкретно вже кінцевий матеріал, який не по коду, який включає там 10-20 матеріалів, і в тому числі, наприклад, пісок, який потрібно нам, а насправді це покупка щебня відбувається. Тобто, бо якщо я заб'ю, наприклад, по всій Україні пошук вартості піску, і це енна кількість буде позицій.
Да, ну дивіться, тут дуже проста відповідь. Є питання, які стосуються саме от пошуку, і насамперед в близькому майбутньому Прозоро обіцяє зробити такий функціонал, який дозволить розподіляти саме товари, які закуповуються в лотах. Наразі зараз ви, як ми і показали, і як ви сказали, є один код, це конструкційні матеріали, в який входить і відсів, і гранітна крошка, і пісок, і все інше. І тому це є один код, який групує в собі закупівлі. І як ви сказали правильно, що потрібно, ми фільтруємо зараз щебінь і потім вручну ми маємо читати кожен із договорів, в якому саме написано те, що було закуплено. Тобто це проблема з одної сторони і замовників, тому що вони пишуть інколи навіть просто конструкційний матеріал в назві лоту, потім, коли переходиш в договір, там написано щебінь фракційністю там такою та такою. Тому ми, коли проводили аналітику моніторингу цін і взагалі по тому ж самому щебеню, наразі функціонал дає обмежити там умовно 2,5 тисячі тендерів по щебеню, а далі ми все це робимо вручну. Коли реалізується функціонал... Буде можливість в майбутньому? Що ще раз? Буде можливість в майбутньому? Ну, я сподіваюся, що буде, тому що зараз Прозоро хочуть ділити саме товари, тобто замовник, коли буде оголошувати закупівлю, він, ну, фізично, як я маю уявлення про це, він буде писати, наприклад, щебінь фракція така-то 30 тонн, пісок фракція така-то 30 тонн, і там загалом у нього вийде 60 тонн, але в нього ми зможемо шукати саме по товару. Ну, але тут виникає інша ситуація, тому що хтось буде записувати щебінь, хтось буде записувати, я не знаю, там щебінь, ну тобто з помилками і так далі. Це є питання того, що є, ну, питання чистоти і якості даних. Я думаю, як варіант, якщо йде перший етап пошуку, можна по коду, да? А другий етап, так як ви показували, уточнення, наприклад, гранітний щебінь, так? А щоб якесь було конкретне уточнення по конкретному товару вже, тому що закупився. Тобто ми в описі товару бачимо, крім коду загального, бачимо конкретний товар, який закуповується. Ну, ось, в принципі, ну, я взагалі за те, щоб був якийсь уніфікований класифікатор товарів, да, ну, скажімо так, коли закуповується картопля, щоб її не іншим словом відмінним від картопля ніхто не підписав. І це дуже складно зробити, але ми зараз обмежуємо, тобто перший етап ми обмежуємо кодом. Якщо код нам обмежує хоча б взагалі відсортовує все інше, крім залишає конструкційні матеріали, далі ми можемо застосовувати пошук по лоту. В лоті, в полі лот, можуть теж писати конструкційні матеріали, тобто якщо ви там напишете щебінь, вам попросту не видасть цю закупівлю, тому що вона буде підписана як конструкційний матеріал. І третій варіант – це через опис лоту шукати по саме, ось як я в прикладі гранітного шукав, то там в прикладі щебеню шукати. І потім вручну аналізувати всі ці дані. Тобто іншого варіанту, як працювати зараз, немає. Тобто, це саме стосується, от, наприклад, зараз теж у вас відкрито будівельні роботи, да, є код на будівельні роботи, а ми розуміємо, що під цими будівельними роботами може бути нове будівництво, реконструкція, капітальний ремонт, іноді навіть поточний ремонт також можуть сюди вставляти. Ну, проблема, я ж кажу, проблема того, що, ну, якби всі аналітиці є куди ще зростати і є розуміння того, що має робити. Але зрозуміти, ну, нюанс взагалі внесення якихось певних змін в систему Прозоро дуже, ну, алгоритм дуже складний. Тобто спочатку це реалізує Прозоро, потім це реалізують майданчики, через які подаються пропозиції. Відповідно до цього навчають замовників. Я колись, ну, приводив приклад, що по медичним препаратам ввели перелік діючих речовин,
в модулі аналітики. І замовник, коли оголошував закупівлю, наприклад, там певного препарату, який, наприклад, називається Цитрамон, насамперед в нього в діючій речовині є кислота. Тому замовники деякі правильно одразу ж починали вибирати, тобто це навіть назви інколи не тотожні між собою. Але інколи замовники обирали перший, який є в списку. І коли починали аналізувати, повинно було пройти десь півроку для того, щоб замовники зрозуміли, що не потрібно обирати перший з переліку, а потрібно обирати взагалі той, чи який ви закуповуєте. І це, звісно, підірвало досить і статистичні дані, і взагалі розуміння, дуже багато громадських організацій там писало про те, що якісь таблетки, які коштують умовно 10 гривень, закуповувалися по 1000, насамперед це тому, що просто помилялися в оголошенні закупівлі. Але такого, плюс медичного модуля в тому, що такий перелік був, він затверджений Міністерством охорони здоров'я, і він був просто з одного місця взятий, в інше перенесений. А в нас немає переліку. Тобто, ви ж розумієте, що номенклатура товарів, які продаються навіть в простому продовольчому магазині, вона просто колосальної кількості штук. І як це зробити, я не знаю. Тобто, як це буде, скоріш за все, це буде вноситися вручну. Ілля, колеги, здравствуйте. Ілля і Юлія. Смотрите, тут є маленький нюанс. Ми з руководством міністерства вже проговорюємо возможность создания модуля аналитики отдельного по дорожно-строительной отрасли. Илья, тот вопрос, который мы месяц назад в Укравтодоре обсуждали, сейчас ему дали новый ход с новой высоты, так сказать, этому вопросу. Я думаю, что на этой неделе мы еще раз соберемся по этому поводу. А по поводу комментария Юлии, Илья, простите, а можешь на следующий раз рассказать коллегам, рассказать коллегам, как пользоваться формулами, которые, с помощью которых там звездочки, вот я не знаю, правильно называется, я ими пользуюсь, с помощью которых по всем полям одновременно можно искать по ключевым словам материалы либо там, товары, услуги. Це я якраз залишив на другий етап, тому що знайомство з модулем, воно взагалі тяжко дається, тому що інформації багато, і вже специфіку ми на другій зустрічі обговоримо. А з приводу нового модуля, дорожнього, який, скажімо так, відокремить систему і інфраструктуру доріг в окремий як медичний модуль, там, звісно, може бути доступним, може бути вписування там певних товарів і всього іншого. Знову ж таки, це потрібно говорити з Прозоро і починати з них. А в них там велика кількість робіт, які будуть далі. Якби в них є план виконання модернізації системи, і зараз вони працюють над тим, ми намагаємося їх підштовхувати. Якось так. Спасибо. Так, в принципі, що? Ще у когось є запитання, чи залишаємо все на... Добре, тоді... Якщо є запитання, залишаємо на їх на наступне наше навчання. Далі з задоволенням запрошу вас на наступне навчання 23 числа і буду чекати на вас. Тоді все, відключаємось, так? Да? Дякуємо.